Майже рік у Полтавській бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара триває проєкт «Український акцент». У його рамках полтавці мають можливість спілкуватися з цікавими та непересічними людьми. Цього разу тут свій новий детектив презентує сучасний український письменник В'ячеслав Васильченко. Мали змогу запросити В'ячеслава Васильченка, бо це наш сучасний український автор, який працює у галузі детективу. Перед цим ми не зустрічалися, тих людей, які працюють у цьому жанрі, а тепер маємо змогу познайомити наших глядачів, відвідувачів із представником, який пише гостросюжетний український сучасний детектив. У сюжет детектива покладено процес розкриття певної загадки. Саме цей літературний жанр вважають чи не найпопулярнішим. Сам автор детективів говорить, тут все не так просто, як здається на перший погляд. Насправді детектив дуже серйозний жанр. Чому? Тому що треба, щоб там все системно зрослося на останніх сторінках. Якщо цього не буде, ти обдуриш читача, а читач тобі не вибачить те, що ти його обдурив. Ну, як і будь-яка нормальна людина. Наразі у його творчому доробку 6 детективів. Цього дня на загал представив 7-й роман «Жорстокі ігри Везевула». В'ячеслав Васильченко говорить, не любить, коли його називають письменником. Він автор. А от мріяти про славу творця детективних романів почав ще з дитинства. Писати я детективи хотів з 5-го класу, коли прочитав Шерлока Холмса і подумав, чому це в Україні немає Шерлока Холмса. Треба виправити цю ситуацію. Ну, я поки і досі не виправив її, але ну, тому що другого Шерлока Холмса не може бути, а перший вже не українець. Зараз за однією з книг автора планують зняти фільм. На зустріч з В'ячеславом Васильченком прийшли й ті, хто ще не знайомий з його творчістю, але мріє відкрити нових авторів детективного жанру. Насправді детективи я обожнюю ще з дитинства. Це перші книжки, які я почала читати, це були детективи. З ними мене познайомила моя найкраща подруга, вона мені вперше запропонувала їх. Я спочатку читала саме авторів, які писали для дітей, тобто дитячі детективи. Потім перейшла більш на дорослі якісь твори. Ну, мене завжди цікавив цей жанр.